Министерство иностранных дел запустило информационный проект «ТОП-5 новостей о Крыме». Теперь зарубежные посольства ежедневно будут получать наиболее актуальные новости о полуострове. Для этого вместе с Министерством информполитики сделали специальную рассылку. В списке около 100 иностранных представительств. Цель проекта – в краткой информативной форме доносить до иностранной аудитории основные сигналы о событиях в оккупированном Крыму и сообщать о правонарушениях на полуострове. На сьогодні є запит на те, що відбувається в Криму. Особливо запит на англомовну, скажімо, інформаційну версію того, що відбувається в Криму. Ми знаємо, що без інформації рішення не просуваються далі, і, зокрема, саме з Криму. Якщо ви питаєте, кому, то це головний читач цих новин – це, звичайно, люди, decision makers. Це люди, від рішень яких залежить просування і присутність Криму в соціальному та політичному дискурсі не тільки України, але і міжнародної спільноти. Бракує реальної інформації про те, що відбувається на півострові, на окупованому півострові, тому що держава-окупант чинить перешкоди для функціонування, вбиває свободу слова, перешкоджає витоку інформації правдивої. Тому, власне, ми візьмемо на себе спільно цю роль. По суті, ми будемо такими ворожими голосами для російських окупантів на світ і будемо інформувати світ про те, що відбувається в Криму.